Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, Грає серце козацьке, а думка говорить: Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати. Ні поговорити. Сидить козак на тім боці, Грає синє море, Думав, доля зустрінеться, спіткалося гори а журавлі летять собі додому ключами, Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.